Історія Вуглепромтрансу розпочалася у 1974 році і було в ній все – роки злету та перебудови, нові завдання та керівництво і беззмінна підтримка бізнес-партнерів. Вони докладають усіх зусиль, аби підприємство, від якого залежить робота вугільної галузі нашого регіону, працювало та розвивалось. Сегодня мы плотно и сообща работаем с Покровской площадкой Метинвест Покровскуголь. Это дает нам симбиоз и уверенность в завтрашнем дне. Колектив підприємства нараховує 321 працівника, і практично всі вони стояли у витоків Вуглепромтрансу. Ці люди не просто люблять свою роботу, вони професіонали. Моя бригада состоит из 8 человек. И шпалы тягаем, и рельсы меняем. Ребята вот сейчас занимаются выправкой пути в плане по уровню. Конечно, очень тяжелая работа. Слесарей 9 человек. И мы делаем ремонты от ТО-3, начиная и ТР-1, и ТР-2. Это все, это моя жизнь. Я пришла сюда еще ребенком, можно так сказать. Еще молодые. Этого у нас еще не было, все сами это строили. Депо у нас не было, все сами строили. Никто с работой не считался. Всем было интересно, чтобы у нас это предприятие работало, чтобы оно процветало. Вуглепромтранс славиться своїми сімейними династіями. Тут кажуть, якщо народився в родині залізничника, то бути кимось іншим просто не можеш. Бабушка была, 40 лет отработала тут на Вуглепромтрансе. Дед был, тетка до сих пор работает. И я пошел. Работаю давно уже, около 40 лет. Выбрал профессию, потому что мой отец был машинист тепловоза. И так передалось все по династии. У нас династий много, и я в том числе тоже одна из тех, кто работает уже во втором поколении на этом предприятии. А вообще железнодорожники у меня, я уже в третьем или даже в четвертом поколении железнодорожницы. Колектив підприємства дружний та злагоджений. Всі відділи, станції та дільниці від диспетчерів та машиністів до бухгалтерів і керівництва працюють на спільний результат. Адже кожен розуміє, збій в роботі одного – загроза усьому процесу. І у День професійного свята усіх причетних вітають за самовіддану працю та відповідальність, а найкращим у своїй професії вручають нагрудні знаки. Старший приемоздатчик Щепанская. Дорогие коллеги, сегодня в наш профессиональный праздник благодарю вас за отдачу к работе, за самоотверженный труд, за профессионализм. Именно благодаря вашим профессиональным усилиям и самоотдаче наше предприятие качественно и достойно предоставляет услуги нашим основным клиентам. Тільки за 2021 рік Вуглепромтранс перевіз своїм замовникам майже 3 мільйони тонн вугілля, без збоїв, без аварій і в строк. Тому за таку відповідальну місію дякували залізничникам, представники міської влади та профсоюзних організацій.